Сутички, сльозогінний газ і наряди поліції. Так розпочався ранок біля Львівської мерії. На сесії місцеві депутати мали обговорити ситуацію з Грибовицьким сміттєзвалищем. Утім, засідання зірвали протестувальники, які вимагали відставки мера Садового. Кількадесят людей, які спочатку мітингували на вулиці, прорвали кордон поліції та увірвалися до сесійної зали і захопили трибуну. Секретар міськради Анатолій Забарило спочатку оголосив перерву, з'ясувати, що на площі роблять загони поліції, потім сесію взагалі закрив. У натовпі розпилили сльозогінний газ, а в правоохоронців посипалися яйця. Одне влучило в Анатолія Забарила. Мер Андрій Садовий сутичок не застав. З міськради він поїхав на суд щодо обстрілу свого будинку. Скільки можна терпіти? Люди за що воюють? За що кожен день вмирають? Кожен день биті, ранені, а вони тут, блін, курита ділять. Через них навіть на Львівщині гинуть люди. На Львівщині вдома в них вже гинуть, без війни, без нічого. До чого вони тут докерувалися вже? Які ваші вимоги? Наші вимоги – відставка Садового.